Привіт, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. 10-11 жовтня з Росії в Україну прилетіли понад сотню ракет. Основна ціль – об'єкти енергетичної інфраструктури. 31 жовтня, тобто вчора, ситуація повторилась. Правда, летіло близько півсотні ракет. Про цей енергетичний тероризм говоримо з Юрієм Федаком, експерт з питань енергетики. Вітаю. Доброго дня. Я не експерт енергетичних питань, не буду вдавати себе ним. Питання, можливо, будуть дещо наївні, але насамперед, яка в нас зараз ситуація з енергетичною інфраструктурою, наскільки відсотків, можливо, вона пошкоджена? В принципі, про що ми можемо говорити в цьому плані? Ну, дивіться, Юрій, перш за все потрібно розуміти, як влаштована наша енергосистема. Вона базується на двох таких колонах, фактично, опорах. Це є електрогенеруючі підприємства. І підприємства також. І це є електростанції, туди входять атомні, теплові, відновлювані джерела енергії і гідроакумулюючі станції. І друге – це є електропередавальна мережа. 10-11 жовтня основною ціллю було фактично якраз електропередавальна інфраструктура, яка належала в більшості Укренерго, частково там Львівобленерго і іншим обленерго на території України. І вони намагалися фактично вивести енергосистему із стабільної її роботи. Їм це фактично і вдалося. Було вражено велика кількість розподільних підстанцій, які живлять міста. Це ми не будемо називати фактично назву цих підстанцій. Проблема полягає в тому, що відновити нормальну їхню роботу потребує багато часу. Це не настільки величезні кошти, як здається, але це обладнання, яке потрібно довго очікувати. Тобто поставки такого обладнання можуть займати від 3 до 6 місяців. Ага. Наскільки зараз ми її відновили, так якщо можна в відсотках? Дивіться, зараз вона, я би не сказав, що вона відновлена, зараз заживлені великі міста по обхідних схемах. Тобто енергосистема собою являє фактично павутину, і у разі пошкодження якогось із елементу є можливість заживити в обхід. І питання просто в тому, наскільки такі мережі мають змогу передавати потужність. Ви казали, що це не так по грошах б'є, а які все-таки збитки приблизно в грошах ми за ці обстріли маємо? Ну, це однозначно менші збитки, ніж вартість цих ракет. Це 100%. Це позитивно. Якщо ми говоримо за саму енергоінфраструктуру, не збитки, які вже спричинені. Точно наслідками. МЗС так повідомило, що нам допомагатимуть десятки країн, здається, більше 10 у енергетиці, я так розумію, відновлення. А що це буде за допомога? Чи це, власне, про це обладнання, яке ви говорили? Так, в основному це буде поставки обладнання для відновлення цих підстанцій. Тобто в нас є люди і ресурси для того, щоб виконати ці роботи. Але основне питання – це якраз і є обладнання. Нас ставлять зараз в пріоритети, в чергах, на заводах, в виготовниках фактично такого обладнання, щоб якомога швидше його доставити сюди. Хотів би процитувати. За характером ракетних атак ми бачимо, що їх скеровують російські енергетики. Вони теж терористи, як і військові. Це член правління Укренерго Олексій Брехт. Це взагалі реально, що енергетики, по суті, скеровують ракети, чи, правильніше сказати, допомагають скеровувати? Однозначно. Однозначно, я думаю, що це робили списки цих самих підстанцій і енергоінфраструктури складали люди, які в цьому добре розбираються. Більше того, є підозра, що ці люди є і серед нас, тому що чому був ракетний обстріл 11 жовтня? Тому що фактично було коригування вогню. Тобто ці цілі, які не були вражені, які, на їхню думку, були важливими, вони 11 жовтня намагались знову вивести. Ви так і не сказали, наскільки відсотків, умовно кажучи, пошкоджена ця
енергоціла структура. Я розумію, що це складно, але віялові відключення – це така 100% реальність наша? Це залежить від всіх нас. Якщо ви говорите так, ну, в відсотковому співвідношенні це неможливо виміряти. Угу. Тим більше, що це продовжується і навіть по сьогодні, до сьогодні. Те, що ви кажете, віялові відключення, повторюсь, це залежить від нас з вами, тому що основною проблемою енергосистеми є зараз якраз перекривання піків споживання зранку і ввечері. Тобто в нас атомні електростанції, вони як працювали, так і працюють. Ушкоджені в основному теплові електростанції або їхня інфраструктура. А теплові електростанції, вони виконували роль так званої балансуючої потужності. Тобто в нас зранку люди просинаються, всі йдуть масово включати електроприбори, чайники, мікрохвильовки, освітлення. І в такі моменти в енергосистемі виникають фактично дефіцит електроенергії, тобто просідає частота. Через максимальне навантаження. Через максимальне навантаження. Ввечері така ситуація аналогічна. І в основному зараз те, що окупанти намагаються зробити, це якраз б'ють по теплоелектростанціях та теплоелектроцентралях. Зрозуміло. Нам всім говорять, економте, будь ласка, на електроенергії. Як це зробити? Це банальні речі. Всі електроприлади, які ви використовуєте, освітлення, пральні машини, це чайники, духовки. Тобто їжу можна готувати банально на газовій плиті, не використовувати там духовку або мікрохвильову піч. Освітлення в кімнатах, де ви не перебуваєте, також потрібно виключати. Ще більший вклад ви можете зробити, якщо ви зміните свій графік використання цього обладнання так, щоб фактично ми вирівняли цей добовий графік навантаження протягом дня. Тобто це є там, прати вночі або в день, коли немає цих піків навантаження. Тобто я розумію, що ти, умовно кажучи, стаєш, це година 7-9 ранку, так. І приходиш там 6-8 ранку, бажано якраз ці моменти там не використовувати, не користуватись по максимуму побутовими предметами. Так, так, якраз от в ці години, тобто піки приходяться десь до 10-11 години вечора. Після цієї години можна використовувати електроприбори і навантаження спадає в енергосистемі. А наскільки це діє воно, тобто наскільки воно може вирівняти? Ну, це може суттєво вирівняти настільки, що у нас не буде віялових відключень взимку. Ну, це ще залежить теж від тих обстрілів, які будуть подальшими. Мовно кажучи, відповідальність кожного з нас може допомогти тому, щоб віялових відключень так, не було? Так, звісно. Це насамперед, що Укренерго намагається до всіх нас донести, коли каже і про економію. Власне, про економію закликав після цих перших обстрілів 10-11 жовтня Володимир Зеленський. І за якийсь час, я точно не пригадаю, напевне, декілька днів минуло, він казав, що вдалося всюди так, зменшити споживання електроенергії, зекономити. Подекуди це було 20%, здається, Київщина 7-8%, а це багато 20%. Ну от я готовий до того запитання. Подивився якраз перед інтерв'ю. В минулому році ми в грудні місяці спожили 15 мільярдів кіловат-годин. Це на території всієї України. 20%, відповідно, 3 мільярди кіловат-годин – це є рівно таку потужність, яку за місяць виробляє Рівненська атомна електростанція на 4 атомних енергоблоки. Це колосальна кількість електроенергії. Тому так, це дуже великий обсяг. Це фактично, якби ми... У нас 4 атомних електростанції, якби ми одну із атомних електростанцій зараз... Це 4, які ми контролюємо, правильно? У нас є 5 електростанцій на території України. Чорнобильська зараз є недіюча, тобто є 4, які ми зараз фактично, ну, які є нашими, в тому числі і Запорізька. Ірина Верещук, міністерка, закликала не повертатись за кордону поки що в Україну, аби також зекономити так на електроенергії, навіть не зекономити, напевно, а не
обтяжити її ще більше. Чи це йдеться про обтяження, чи через те, що потенційно приїдуть старші жінки, діти, і це такі категорії населення, які, в принципі, найбільше можуть так страждати від відключення електроенергії? Ну, мабуть, Ірина Верещук знає трохи більше, вам би вартувало в неї запитати, але мені здається, що це суттєво ситуації не змінить. Тобто, в принципі, споживання електроенергії так і буде, а відновлення інфраструктури ці люди, які повернуться, точно не допоможуть. Тому... Виключно на ваш погляд, а нам треба нищити російську енергоструктуру, наприклад, бити по ТЕЦ, по ТЕС? Ну, це треба, я думаю, якщо буде така задача і консультація з Міністерства оборони з енергетиками, я до неї долучусь, але на це питання я б не хотів відповідати. Гаразд, поясніть людині, яка нічого, в принципі, не розуміє, як я, а звідки ми беремо цю електроенергію, як вона працює? Угу. Нас в країні фактично є всі необхідні ресурси для того, щоб виробляти електроенергію, яку ми споживаємо. Тобто ми перекриваємо повністю споживання і населення, і промисловістю нашими електростанціями в Україні. Більше. Зараз також? Зараз також. Питання просто те, що я казав раніше, передачі цієї електроенергії до споживачів. Більше того, навіть під час війни у нас був експорт електроенергії в Європу, тобто у нас був її надлишок. Ми порядка 700 мегаватт в годину експортували електроенергію до інших країн. Там, а скільки ми споживаємо за годину, якщо 700 перед ним? Треба уточнити, так не готовий сказати. А хто в нас купує цю електроенергію? Хто купував? Сусідні держави купували, Польща, Румунія. Дивіться, переважно звідки ми беремо? Це атомні електростанції? Так, базис це є порядка 60%, це є, навіть більше 60% це є атомні електростанції, частково це є теплові електростанції і інші джерела. Туди входять в тому числі і нетрадиційні. Це є сонце, вітер, гідроакумулюючі станції, прості гідроелектростанції. Зараз нам треба давати якийсь наголос на зелену енергетику, умовно? Чи не обов'язково? Після цих обстрілів? Чи це не грає? Ні, це не зав'язано. Абсолютно. Так. Більше того, відновлювальна енергетика, вона має теж свою проблематику, її досить складно прогнозувати, відповідно, на неї потрібні більше ресурси з балансування. Ви казали про експорт електроенергії. А якщо ми зараз, ми, наприклад, не можемо надавати, ми будемо мати за це якісь штрафи чи санкції? Ну, я не володію такою інформацією. Це, мабуть, треба спеціалістів з Укренерго запитувати. Але я сумніваюся, тому що в більшості договорів прописано пункт про форс-мажорні обставини. І ці ракетні обстріли, вони не дають змоги експортувати електроенергію. Це є підставою для посилання на цей пункт договору про форс-мажорні обставини. Запорізька АЕС зараз окупована. Це тероризм? Так, однозначно. Тобто за міжнародними договорами всіма це ми можемо вимагати світу, щоб ось цей випадок так трактувався як терор. Це фактично ядерний шантаж, так, і більше того, ті дії, які вони роблять на території Запорізької атомної електростанції, надзвичайно небезпечні. Вони періодично обстрілюють і нищать інфраструктуру, яка фактично забезпечує електропостачання в саму територію атомної електростанції. Тобто вона працює зараз на генераторах досить часто. Генератор – це не те обладнання, на яке можна розраховувати постійно. У разі припинення постачання електроенергії або з основного джерела, там мається на увазі з електричних підстанцій або від генераторів, ризикуємо просто там, втратити систему охолодження. Те, що, наприклад, в Японії було колись на Фукусімі, коли були
цунамі і вийшло фактично з-під контролю ситуація на атомній електростанції і стався витік радіації. Не дай Господи, вибух на ЗЕС. Це що? Тому що було так багато думок, мовляв, що це буде 11 Чорнобилів, чи навпаки, що це, ну, нічого такого дуже страшного не станеться. Ну, це не буде в привичному розумінні вибух, так як там ядерної бомби, ну, там, де буде спалах, ядерний грип, це буде витік, великий витік радіації. Тобто з розплавлянням самого реактора. Ну, фактично таке, як сталося на Чорнобильській атомній електростанції. Тільки діло в тому, що на Чорнобильській атомній електростанції це сталося на одному енергоблоку, а на Запорізькій атомній таких енергоблоків є зараз 6 діючих фактично. І це вкрай небезпечно. Це однозначно піде в тих вплив від цієї радіації пошириться не тільки на територію України, а й на територію самої Росії, окупованого Криму і Європи. Ну, це залежить так само від вітрів, які будуть дути. І куди занесуть, так? Так. Це реально, що Росія вчинить вибух на ЗЕС? Я сумніваюся. Я сумніваюся, тому що це такі речі, які важко контролювати і спрогнозувати. І я не думаю, що вони наважаться на таке, тому що, знаєте, сьогодні вітер дує на нас, завтра подує на них, і це буде вплив мати на всіх. Хоча, з іншого боку, до здорового глузду керівництва Росії доволі важко зараз апелювати. Чому Росія намагалась захоплювати атомні електростанції? Це було Чорнобиль, Запоріжжя, якщо не помиляюсь, мені здається, що вони чітко обирали дорогу до Рівного. Ну, це також речах впливу на Україну і досить суттєвий, оскільки це 60%. Всі, якщо ми говоримо про всі атомні електростанції, це 60% електроенергії, яку ми споживаємо, найбільше. Частка, тому це логічно, що вони намагалися захопити такі ключові об'єкти. Тим більше Запорізька атомна електростанція є найбільшою в Європі. Тобто, умовно кажучи, це намагання людей кинути в холод, в темінь, і це мало би психологічно якось українців дестабілізувати, можливо, емоційно. Десь так? Так і є. Холодна зима в Україні і Європі – це страшилки чи ні? Тому що, наскільки мені відомо, газові сховища там Європи зараз, в принципі, наповнені. В нас мінімально достатня кількість газу також присутня. Я сумніваюся, що в такому розумінні, як там висвітлює російська пропаганда, що це будуть, що ми замерзнемо і будуть холода, будуть проблеми в великих містах, і чим далі на схід, тим будуть більше ці проблеми, тому що в нас є, якщо ми говоримо про Львів, є багато варіантів, звідки заживити фактично Львів по обхідних. Буде питання по обмеженню потужності, тобто потрібно, можливо, будуть, як ви казали, віерні відключення і буде погодинне включення світла. Але якщо говорити в цілому, я сумніваюся, що ця зима буде настільки складною, наскільки її описують в російських медіа. Тобто, ми не замерзнемо. А чому така впевненість? Через нашу енергосистему, що вона така рухлива, скажімо, чи... Ні, в нас просто опалення в більшості на газу, і газотранспортна система в будь-якому випадку продовжить працювати. Буде питання тільки в тих місцях, де йде індивідуальне опалення. Тобто в більшості будинках, ну, в будовах зараз ставлять газові котли, вони працюють так само від електроенергії. Ми якраз підходимо до наступного, що я би порадив всім подумати, це є про так звану енергонезалежність. Тобто подумати, як ви будете зимою у разі відключення світла фактично забезпечувати навіть той самий котел електроенергією для його роботи. Він споживає небагато. Тобто це є потужність там 100 Вт в годину. Ну, плюс-мінус. І мої рекомендації – це
купляти генератори і записатися перед ним. Це, до речі, у мене, умовно кажучи, наступне питання з вайбер-чату. Буржуйка чи котел? Тому що в нас, наприклад, є такі так, дискусії, що купувати, що купувати. Краще і то, і то. Але якщо ви проживаєте в квартирі, то у вас буржуйку просто не буде де поставити, тому можна купити генератор. Є такі малі компактні генератори, ми навіть собі на офіс купили. У нас є диспетчерська служба, для якої дуже важливо працювати круглодобово. Поставили цей генератор фактично під віконник, він такий в кожусі, невеликий, інверторний, 2 кВт має потужність, і він не сильно шумить. Тобто є такі генератори, порядка 57-58 дБ. Умовно, 9-поверхівка на Сихові, скільки таких генераторів потрібно і скільки пального буде витрачатись там? 9-поверховка, там, по-моєму, централізоване опалення, якщо не помиляюся. Тому там генератори не є обов'язковими. Але там, якщо ми говоримо про якісь квартири. Я умовно сказав. Умовно. Ну, це можна зробити навіть на рівні ОСББ, скинутись, купити один якийсь потужний генератор. Тому скільки споживати? Ну, необхідний мінімум на квартиру, це так по прикидках, якщо ми говоримо там без таких побутових приладів, це є десь, ну там як чайник, духовка, це є десь 2 кВт. До 2 кВт. Точніше, це є там котел, який споживає 100 Вт, це є освітлення, там нехай буде навіть 0,5 кВт. Там, якщо ми про світодіодне в більшості говоримо, це є зарядка, тобто розетки для підзарядки там, гаджетів, пристроїв. І та й все фактично більше. А, і холодильник. Холодильник також споживає він там порядка 200, 100-200 Вт в годину. Тобто невелика потужність, 1,5 кВт навіть може бути достатньо. А яка вартість питання для ОСББ, закупівля палива і генератора, скільки це коштує? Генератори є різні. Зараз генератори суттєво виросли в ціні. Підвищено попит, так. Я знаю, в мене там товариші були в Польщі, казали, що все вигребли, наші українці приїхали, з Польщі забрали. Але десь ціни стартують від 10 тисяч гривень за такий самий простий базовий генератор, і там ціни можуть там сягати до 100 тисяч, залежить вже, наскільки це там крутий буде генератор, яка його потужність буде. Чи російський газ на ринку Європи зараз це 8%? Ну, орієнтовно те, що я бачу в новинах, так. Десь порядка 8%. Я бачив, що вони вже готові до Нового року відмовитись від російського газу. Навіть Німеччина, як вважалося, що це зробити неможливо. А хто зараз топить, так? Це дали слово, топить за російський газ в Європі. Це Угорщина? Угорщина в першу чергу. Мабуть, Італія і Німеччина. А Франція? Франція в меншій мірі, залежно від російського газу, не дуже розвинута атомна енергетика. Вони не відмовились від будівництва атомних електростанцій і їх постійно нарощували. Італія, наприклад, відмовилась, вона вивела з експлуатації діючі атомні електростанції, у них зараз атомної енергетики фактично немає. І Німеччина також за часів Ангели Меркель проводила політику відмови від атомної енергетики. Але в цьому році теж, якщо не помиляюсь, два атомних енергоблоки в Німеччині мали виводити з експлуатації, але цього не зробили із-за російського вторгнення. Я пригадую, говорили про те, що Росія кожного дня від енергоносії отримує мільярд євро. Зараз така сама цифра, чи вона падає? Не знаю, чесно, не володію такою інформацією, але думаю, що десь порядка таких цифр і залишилось, тому що обсяг зменшився, але вартість збільшилась енергоносії. Причому виросла суттєво. 2030 рік і Росія мала би скоротити вдвічі експорт своїх енергоносіїв. Це від тих, що зараз, чи це загалом до повномасштабного вторгнення? До повномасштабного вторгнення, до 24 лютого. Давайте на сам кінець ми беремо найгірший апокаліптичний сценарій. Європа мерзне, Україна мерзне, хоча, напевне, підстав для цього нема.
Чи це аргумент, щоб Захід, умовно кажучи, відмовився від підтримки України? Я думаю, що підтримка України після цієї зими впаде однозначно. Тим більше навіть ми вже бачимо тенденції до того, що от вибори зараз будуть в Конгрес США. Там більшість набирають республіканці, якщо не помиляюся. Вони вже заявили про те, що вони хочуть скоротити обсяг підтримки України і більше сконцентруватися на проблемах в самих Сполучених Штатах. І я думаю, що підтримка впаде і нас будуть змушувати йти на перемовини. Тобто зараз ми більше говоримо з позиції сили і маємо змогу говорити про те, що ми не будемо розмовляти з президентом Росії, там, з Путіним, з Російською Федерацією, поки вони не деокупують повністю нашу територію. Але я думаю, що ця риторика в першу чергу за рахунок західних партнерів буде змінюватися. Ну, мені здається, що тут ще цілком реально йдеться про політичні більше ігри і декларації республіканців. Можливо, можливо і таке. Але є ще і Європа, не будемо забувати. Тобто тут, знаєте, це така якби гонка, тому що підтримка війни в самій Росії також падає з кожним днем. І чи це буде фактично самі зрушення в Російській Федерації, чи це буде вже будуть на нас починати тиснути? Я думаю, що я не думаю, я впевнений, що ми переможемо. Дуже дякую. Дуже дякую, Юрій Федак, експерт з енергетичних питань. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.